Свячується статуя ця, образ церкви святої, благодаттю Пресвятого Духа, укроплення води цієї священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. О 12-й годині після літургії на подвір'ї Горянської ротонди відкрили та освятили міні-скульптурку. Ідею зробити її подав настоятель цього храму Богдан Савула. Ротонда взагалі Горянська – це є такий, можна сказати, духовний центр, як не знаю, як Ватикан для Риму. Тому для Ужгорода це є така локація, яка, в принципі, приваблює і туристів, і паломників, і мистецтвознавців. Тому вирішили таким способом зробити ще одну таку можливість, щоб робити і гарні фото, як у нас прийнято говорити, добрі селфі такі на фоні цієї ротонди, і щоб ротонда так само була такій туристичній мапі Ужгорода, ще якимось пунктиком додавлена. І це спонсорська підтримка добрих людей, які не бажали себе афішувати. Міні-скульптурку Горянської ротонди за місяць зробив Роман Мурник. Ми орієнтувалися по історичному. Це саме стара будівля круглої форми. Ну і так, якби по історичному, щоб було вона основна. І на книжці це старий і новий завіт. І альфа, і омега. Бронза, патина, щоб виглядало більш маслянисто і благородно. Після освячення міні-скульптурки біля неї охочі робили фото на пам'ять. Сфотографувалася і ужгородка Наталія Шляхта. Мені дуже сподобалося, це дуже надихає. Я навіть сфотографувала її, щоб послати своєму сину у Львів. Так, як його сьогодні не було, йому буде цікаво також подивитися. За словами настоятеля Горянської ротонди Богдана Савула, камінь, на якому розмістили міні-скульптурку, взяли з Радванського кар'єру в Ужгороді. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.